Цьогоріч День Святого Миколая порятинці відзначили в районному будинку культури. 19 грудня там відбувся гала-концерт телешоу-конкурсу дитячої пісні і танцю «Естрадна веселка-2015» імені Володимира Прокопенка. Так зустрічали у 20-те на святковій сцені лауреатів та гостей конкурсу «Естрадна веселка». З Днем Святого Миколая всіх присутніх привітали директор обласного методичного кабінету навчальних закладів мистецтва та культури Лідія Богодиста, голова Пирятинської районної ради Сергій Пазюк, заступник голови райдержадміністрації Ольга Яременко та міський голова Олексій Рябоконь. Відзначили юних талантів дипломами, цінними подарунками та статуетками. Знаєте, напевно, не дарма, що саме гала-концерт обласного телешоу «Дитячі пісні та танцю» «Естрадна веселка» припадає на 19 грудня, на День Святого Миколая. Саме, знаєте, ми чекаємо, що наші мрії, якесь диво здійсниться саме в цей день. Тому я впевнена, що гала-концерт, який сьогодні буде, це вже є початок дива. Щиро бажаю вам миру, злагоди, добра, нашим юним зірочкам Полтавщини нових творчих досягнень, високих перемог, уславлювати Полтавщину не тільки на теренах України, а й далеко за її межами. Гордість бере за те, що цей телешоу-конкурс – це одна з яскравих візитівок не тільки Пирятинського, а всього Пирятинського району і Полтавської області, тому що він проходить у нас тут, у Пирятині. Дай Бог йому ще довго років життя. І хотілося б скласти данину шани і Володимиру Прокопенку, якого, на жаль, зараз з нами немає, але та людина, яка зробила все для того, щоб пісня дитяча, танці, дати можливість позмагатися тим дітям, які собі, крім навчання в школі, одну із стежинок вибрали якраз творчість, сценічну творчість, спів, танці. І я хотів би, щоб з 20-річчям цей конкурс не просто був на тому, тримався на цьому рівні, а коли в кращі роки він мав потужний сплесок, коли ми мали гала-концерт на центральній сцені області, в Полтаві, але і на нашій сцені, мабуть, це все також велика честь. Із 390 учасників телешоу-конкурсу 23 взяли участь у заключному гала-концерті. Дипломами першого ступеня у номінації «Хореографія» старша група нагороджено дитячий зразковий хореографічний колектив «Радість» з Лохвиці. У номінації «Вокальні ансамблі, тріо та дуети» перемогу здобули вокальний дует «Зоряночка» з Гребінки та дует «Брати Супруни» з Хоролу. У номінації «Солісти» старша група переможцями стали Алла Вельбой з Гребінки та Каріна Радченко з Пирятина, а у молодшій групі кращою визнана Ванеса Затулевітер з Глобино. Хореографічний колектив «Флеш» Пирятинського районного будинку культури став лауреатом другого ступеня у номінації «Хореографія старша група». У номінації «Солісти старша група» пирятинка Діана Біліченко отримала диплом третього ступеня. На ювілейному гала-концерті виступили гості – викладачі Гадяцького училища культури імені Івана Котляревського Наталія Прокопченко та Інна Мороз, вокальний дует Володимира Луценка та Сергія Козіна, зразковий аматорський хореографічний колектив «Стиль» Пирятинської школи естетичного виховання. Вони подарували присутнім святковий настрій та незабутні враження. Не залишилися без уваги глядачі телешоу-конкурсу. Для них було проведено святкову лотерею. Щасливі квитки виявилися у пирятинців. Скажи, будь ласка, як тебе звуть? Женя. А звідки ля ти? З Пирятина? З Пирятина. Ну і привітаю всіх. Зі святом всіх Святим Миколаєм.
Поринути ще раз у святкову атмосферу зможе кожен, переглянувши відеоверсію гала-концерту на телеканалі «Порятин». Тож слідкуйте за анонсами програм. Ти частіше клич до себе,